Всім ще раз привіт. Розказую анекдот про єврею. Колись його розповідав Скрябін. Ну, але давайте добре забути старе. Помирає, значить, старий єврей. Вже такий сидить в кріселку. Вже от-от-от зараз помре. Каже, діти, діти, ходіть всі до мене. Всі прийшли. Всі тут є. Сини, дочки, є-є-є. Всі точно є. Каже, зараз ще всіх покличемо. Всі прийшли, всі прийшли. Каже, всі точно є, всі біля мене, дайте вас потрогаю. Так, ти є, каже, всі є, каже, всі біля мене. Всі кажуть, так, всі біля мене. Він питає, а кому на кухні світло світиться? Так от, мораль анекдоту. Економте світло, субсидії даються не всім, а воно зараз курва, скільки коштує. Тому підписуємося на наш канал, тиснемо лайк, фоловимо нас. Я думаю, що ми зараз трошки підзапишемо ще трішки анекдотів і вже починається така рвака-сяка, що буде дуже багато кумедного гумору іменно на нашому каналі. Чекаємо вас в себе на сторінці. Підписуйтеся за нами і лайкайте нашу сторінку в Фейсбуці. Вам пофіг, як я завжди кажу, а нам приємно. Дякую.